Привіт-привіт! Сподіваюся, ви не сумували без Ненсі Бей та без Анни Марії Кіндій. А якщо так, то з вами ваша улюблена програма «Рожеві окуляри». І настрій стане чудовим. Дивіться анонс, тема програми – техніка і винаходи. Лише сьогодні ми поговоримо про розумну техніку, яка робить наше життя комфортним та легким. А ще розкажемо про винаходи, які бережуть нашу природу. Комп'ютерні ігри для малечі. Хочете зробити життя ваших улюбленців простішим? Придбайте чудо-винаходи. Ну і, звичайно, друга сторона медалі. Чим страшне життя, де все робитимуть роботи? Дуже розумна програма «Рожеві окуляри» в ефірі. Дивіться і вчіться! Сьогодні ми вас навчимо, здивуємо і насмішимо. Поговоримо про різні винаходи і гори-винахідників. Але почнемо з дуже корисних та, направду, геніальних винаходів, які служать людям. І роблять життя комфортним. Увага на екран! Усім привіт! Думаю, ви, друзі, знаєте, що ми живемо в епоху неймовірного технічного розвитку. Сучасних підлітків здивуєш хіба що рядованими роботами. А світові вчені не зупиняються і щоразу все більше і більше досконалюють наш побут та наше життя. Мене звати Ярослав Грицюк, я розповім вам про неймовірні технології у нас вдома, про розумні будинки та меблі-конструктори. Далі в моєму сюжеті. Комфорт навколо нас – дуже важлива річ. Думаю, ви чули відомий вислів – мій дім – моя фортеця. І для кожного це справді так, але оснащені на сучасний лад будинки зовсім не називають фортецями, а швидше – космічними кораблями. Ось, наприклад, усім нам відомі опалювальні чавунні батареї, які мають вигляд смужок. Мітливі учені надали їм форми динозаврів. Називається таке диво посеред кімнати – теплозавр. Мокрі шкарпетки чи шапка, звичайно, дуже кумедно будуть на ньому виглядати, але такий пристрій додасть затишку до кімнати підлітка. Якщо ми вже заговорили про комфорт вдома, то не можна не сказати про меблі-конструктори. Уявіть, на перший погляд, звичайна шафа з поличками розкладається і за мить перетворюється на широке двоспальне ліжко. Варіантів безліч, а головне – вранці ви знову складаєте ліжко у шафу. Як би це абсурдно і не звучало, і звільняєте у кімнаті вільний простір. Але це ще не кінець столярного дива. Уявіть собі, стіл, стілець та парту в одному пристрої. Усе це зміг поєднати дизайнер Санкальп Симха. Його винахід у складеному стані виглядає як компактна коробка, але за лічені хвилини усе перетворюється на стіл із кріслом або стілець із партою. Готуючи сюжет, я дізнався про існування не тільки розумних меблів, а й розумних будинків. Це не просто стелі, оснащені світлом, яке вимикається на плескіт рук або голос господаря. Це справжня квартира-робот. У такому помешканні усі системи комп'ютеризовані, автоматичні та синхронні. Знаю, дуже багато складних слів, але спробуємо в усьому розібратися. Отже, розумний будинок – це як величезний комп'ютер, де усі прилади пов'язані між собою. Це забезпечує так званий мультірум. За допомогою цієї цифрової системи і опаленням, і телевізором, і кондиціонерами можна керувати на відстані за допомогою пульта, телефона або навіть через інтернет. Причому усі системи враховують обстановку у приміщенні. Наприклад, батареї теж розумні та вмикаються тоді, коли температура в кімнаті падає. Освітлення реагує на пересування людей і автоматично вимикається, коли господар виходить. Оце економія. Такі розумні будинки мають і розумні газони. Їх можна запрограмувати, поливати вашат тоді, коли потрібно. Уявіть собі, я розповідаю не про фільми з наукової фантастики, а про нашу реальність. Перші такі помешкання почали розробляти американці ще у 70-х роках минулого століття і вдосконалюється винахід дотепер. Наприклад, сучасний холодильник може сигналом повідомити, коли йому потрібен огляд майстра, а піч скаже, коли її потрібно почистити. А система безпеки у таких інтелектуальних оселях просто досконалі. Якщо електронний сторож запідозрить щось не те, він зателефонує одразу на усі номери екстрених служб. Щоправда, таке задоволення не є з дешевих, тому, звісно, не у кожного вдома ти зустрінеш схожу кімнату із інтелектом. Мене звати Ярослав Грицюк, і я розповів вам лише про невеличку частинку сучасних винаходів для домашнього затишку. Дізнавайтесь більше та експериментуйте. Побачимось. Та не переборщіть, а то від мами получите.
В ефірі інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри». І просто зараз ми вас шокуємо винаходами, які не тільки роблять наше життя кращим. А ще піклуються про екологію і про нас з вами. Ви чули про одяг з бамбуку, який вбиває мікроби? А може про сонячні електрозаправки? Чи про велозарядки для телефонів? Якщо ні, дивіться, буде дуже цікаво. Привіт, друзі! Думаю, ви чули від дорослих, що з кожним днем навколишній світ все більше і більше забруднюється. Та хто ж його рятуватиме? Шукати супергероїв ми не будемо, а краще я розкажу вам про надзвичайно корисні та цікаві прилади. Їх називають ековинаходами. Ці речі створені для того, щоб дбати про здоров'я і людини, і природи. До речі, мене звати Меланія Семю. Не прогавте, буде цікаво! Таких екологічних винаходів зараз є безліч, а ви використовуєте їх у щоденному житті. Наприклад, найпотрібніша річ – екопакети. Ви навіть не уявляєте, наскільки прості целофанові торбинки є небезпечними. Вони розкладаються у землі дуже довго і приносять багато шкоди ґрунту та тваринам. А ось ці нові екопакети, по-перше, зручні, по-друге, практичні та симпатичні. А це найголовніше. Дуже популярним зараз є одяг не просто з тканини, а з бамбуку. Чому саме з нього, спитаєте ви? Я прочитала, що бамбук називають рослиною, яка покликана врятувати світ. За кілька днів він може вирости у висоту до 1 метра. Хоча для того, щоб шити одяг з іншого волокна інших дерев, потрібно чекати мінімум 25 років. Також бамбук вбиває мікроби на тілі та зберігає тепло, тому таке вбрання є зручним та якісним. А знаєте, з якого ще матеріалу роблять одяг? Не повірите, але це не допалки. Вулиці, тротуари, парки, пляжі – вони усюди. Тому така ідея одягу зацікавила увесь світ. Така ідея спала на думку дизайнеру із Чилі. Він зауважив, що якщо недопалки піддати спеціальній обробці, то їх можна перетворити в стильний і міцний матеріал і пошити одяг. З цієї тканини можна зробити будь-що. Виходить, і річ створили, і вулиці прибрали. Перейдемо до більших технічних здорових приладів. Чули про сонячні електрозаправки? Вони заливають в автомобілі не бензин, а сонячну енергію. Вперше таке диво з'явилось в Японії. Робота станції не залежить від погодних умов та часу доби. Тому якщо сонячна енергія вичерпається, то ми легко можемо використовувати мережу і накопичувати нову енергію. Та що там електрозаправка для автомобілів, якщо навіть літаки літають за допомогою сонячної енергії? Перший такий рейс здійснили у Швейцарії. Представники фірми-розробника сподіваються, що скоро їх їхній винахід стане популярним, і люди літатимуть тільки еколітаками. А ви знали, що у нашому місті є також свої екологічні винаходи? Наприклад, велозарядка для безкоштовної зарядки телефонів. Якщо мобільний вимкнеться і поруч нема зарядних пристроїв, то цей винахід саме для вас. Кожен охочий може підігнати свій телефон, планшет чи плеєр. Та щоб зарядити його, треба зайнятися трішки спортом. Тобто крутити педалі велосипеда. Час від часу у нашому місті виникають дивні неприємні запахи. І ніхто не знає, звідки вони виникли. Тут на допомогу львів'янам прийшли програмісти, які розробили спеціальну віртуальну карту ароматів. Ця мапа допомагає знайти джерело смороду. Потім мудрогелі створили сайт, де кожен може позначити нову, не надто пахучу точку міста. Ось такі цікаві ековинаходи придумали сучасні вчені. Ми з вами розглянули лише декілька, хоча їх зараз є і набагато більше. Кожного дня люди вигадують корисні речі, щоб покращити наше з вами життя і зберегти екологію. Сюжет підготувала я, Меланія Семів, спеціально для програми «Рожеві окуляри». До зустрічі! Па-па!
В ефірі програма «Рожеві окуляри» і ми розповідаємо про технобум у світі. Все роблять комп'ютери і роботи, яких придумали мега-розумні вчені. Але серед усіх геніальних винаходів можна скласти чималий рейтинг безглуздих та смішних речей. Не знаю, про що думали їхні винахідники, але щось тут не те. Дивіться наступний сюжет. Хорошого перегляду! Привіт, любі телеглядачі! Ви готові до щодньої порції позитивних емоцій? Адже найближчі кілька хвилин посміятися від душі та дізнаєтесь багато нового. Мене звати Аліса Цвіченко, і я підготувала пізнавальний та дуже комедний сюжет. Розповім про найбезглуздіші ідеї сучасних винахідників, тобто про речі, які нібито потрібні людині, але й абсурдні водночас. Не пробавте, буде цікаво! У пошуках сучасних неординарних винаходів я поринула в інтернет. Дізналась про безліч корисних і не дуже речей. І не могла не поділитися з вами. Я склала топ-10 найбезглуздіших винаходів людства. Отже, починаємо. На останній 10-й сходинці електрична виделка для спагетті. Всі ми знаємо, як непросто зловити на тарілці ці довжелезні макарони. Тому вчені вигадали таку виделку, яка сама обертається і намотує італійську пасту на зубці. Але є один нюанс. Виделка крутиться так повільно, що вручну людина б уже давно набрала спагеті і поласувала ними. Тому цей винахід для тих, хто не поспішає та любить холодну їжу. Наступне місце без сумнівів посідає розкладне крісло для рибалки. Що в ньому такого особливого, спитаєте ви. Але пригляньтесь, у поручні вмонтовані музичні колонки. Абсурдність винаходу у тому, що такий рибалка-меломан повернеться додому без улову, адже риба клює лише у тиші. На 7-му місці запатентований британськими вченими ще у 20-му столітті винахід для павуків. Ці гуманні науковці пошкодували домашніх хижаків, які падають у ванну і більше не можуть вибратись нагору по слизькій поверхні. Для порятунку павучого життя вигадали дрібненьку драбину, по якій можна викарабкатись нагору. 6-ту сходинку хіт-параду шалених винаходів посідає шапка-парасолька. Може, ви чули чи бачили таку чудосію? До спеціальної конструкції, яку вдягають на голову, прикріплена маленька парасоля. З одного боку і голова суха, і руки вільні. Але от вигляд, чесно кажучи, не для міських леді. Що ж, шапки дуже надихнули шалених науковців. І вони вирішили звільнити руки сучасних жінок не тільки від парасоль, а й від сумочок. Замість торбинок вигадали таку шапку з довжелезними вухами-кишенями. Там можна тримати і телефон, і ключі, та навіть шоколадку, або ж інші дівчачі дрібнички. Цього року така універсальна шапка у моді. Виглядає кумедно, зеленчить, але тепло та вмістимо. Але зачекайте, і це ще не все. Сходинкою нижче – шапка для напоїв. Це такий шолом, куди кріплять пляшки із солодкою водою. Тоді через спеціальну трубочку напій потрапляє до рота. Але є одна вада, чи навіть дві. По-перше, така шапка важка, а по-друге, у спеку напої так нагріваються на сонці, що не втамовують спраги. Майже непомітно ми підступили до 4-го місця рейтингу 14 речей. Його посідає пристрій для тренування усмішки. На вигляд, наче інструмент стоматолога, це пластмасовий тренажер для розтягнення губ, щоб м'язи обличчя звикли посміхатись. Пристрій треба носити 3 години на день. І ось почесне 3-тє місце божевільних винаходів посідає електричний пригнічувач хрупіння. Всі ви, мабуть, чули, як старші люди, м'яко кажучи, голосно дихають під час сну. Я прочитала, що є спеціальний пристрій, який вловлює звук хрупіння і посилає електричний імпульс, який штовхає людину, вона будиться і перестає хрупіти. Шкода мені тих, хто голосно спить. Адже вранці такі люди можуть прокинутись із синяками або ж взагалі не заснути через такого чутливого сусіда. Другий щабель рейтингу посідає м'ятний спрей для рота. Ну і що тут такого, подумайте ви.
не поспішайте з висновками, адже це не просто освіжувач подиху, а спрей, який дарує ірландський акцент. Його винахідники запевняють, один пшик активує секретні рецептори язика, і за мить ви ірландець. І ось довгоочікуване перше місце рейтингу безглуздих винаходів 21 століття. Його завойовує телефонна трубка Гантеля. Її виготовили для жінок домогосподарок, які люблять теревенити по телефону. Але щоб при цьому не набрати зайву вагу, дівчата качають м'язи рук. Ось таким був мій рейтинг винаходів божевільних вчених. Можливо, він надихнув вас створити щось справді корисне та незамінне. З вами була я, Аліса Спеченко. Успіх! З вами все ще ми, Анна Марія та Ненсі. І, звичайно, весь колектив програми «Рожеві окуляри». Але зараз дозвольте зробити невеличку паузу для того, щоб нагадати вам, де можна нас знайти. На екрані наша пошта і сайт. А також ми є у всіх соцмережах. Дивіться наші відео, переглядайте фото. А зараз наступний сюжет про комп'ютерні ігри для дошкільнят. Танки, стрілялки чи веселі ферми – ти, може, нас здивуєш сучасних дітей. Віртуальний світ тепер буквально в кожного у нас у кишені. Ігри закачані на мобільний телефон чи планшет. Такі сучасні забавки вигадали навіть для дошкільнят, тобто наших молодших братів та сестер. І це не просто усім відомий Кіттом, а й багато інших розвиваючих ігор. Про це розкажу вам я, Сашко Коваленко. Отже, сьогодні я розвію стереотип тих, хто думає, що комп'ютерні ігри – це крадії нашого часу та зору. Сучасні виробники іграшок теж рухаються вперед та вирішили створити віртуальні забавки, які навчають дітей до 5 років логічно мислити, рахувати, запам'ятовувати та навіть співати українські пісні. Але сьогодні я не просто розповім вам про відеоігри, а й покажу і розкажу, хто, де та як їх створює. Тому йдемо в офіс, де працюють справжні комп'ютерні генії. Ось так і виглядає віртуальна кухня, де й створить ігри для найменших дітей. Той, хто ще не навчився добре розмовляти, може пізнавати світ через додатки до телефону. Наприклад, тут вигадали гру під назвою «Хто у горах». В ній діти до 5 років вивчають назви нових тварин та їхні голоси, а ще вчаться рахувати. Пізнавально та головне – усе українською мовою. Зараз ці люди розробляють нову мобільну гру «Всяка музяка». Як прийшла ідея та як втілити її у віртуальній реальності, розповість нам керівник проекту пані Наталя. Ми знаємо, що дітям цікаво такого віку, дошкільного віку, 4-5 років. От свого знання ми вибираємо якийсь напрямок. Ми хочемо робити гру, щоб це була, наприклад, музична гра, бо це навчальна, розвиваюча гра, для там, яка вчить рахувати, букви. Ну, ми придумаємо самі. Для нас гра – це можливість навчити дитину то, що ми бачимо цінне в той момент може бути. Поспівати, порахувати. Те, що дітям, можливо, не цікаво просто, ну, так, навчаючись, якби, стандартно, там, якісь картинки чи ще щось. Коли ідея гри готова, вигадані усі персонажі, тобто казкові герої, художник одягає їх, вигадує зачіски та риси обличчя. Трохи пізніше усе це анімується, тобто стає комп'ютерною грою. Герої наділяють голосами та записують фонову музику.
Робота над однією такою грою може тривати від кількох місяців до року. Ось, наприклад, лисичку-сестричку створювали 4 місяці. Вона буде цікава для дошкільнят, адже це своєрідні віртуальні караоке, до того ж лише із українськими піснями. Все, що співається в пісеньці, ми використали якісь героїв, придумали, де це все буде відбуватись. Тобто картина, яку дитина там буде бачити, це дерево, ну і так далі. Ми це обговорюємо все на нарадах з художником, ну всі сідаємо і думаємо. І ми домовилися з Скрябіним Кузьмою, що він нам зробив в такому хорошому, цікавому аранжуванні, щоб воно не звучало так банально, українсько, так, ну, в такому, таких класичних варіантах. От. І він нам записав 3 пісеньки, і з цього почався проект. Що ж, мені здається, такі забавки будуть цікавими не тільки для дітей, а й для їхніх батьків. Як бачите, комп'ютерні ігри можуть бути корисними та пізнавальними. Головне – обрати для себе правильно та не загрузнути у віртуальному світі. Сюжет для вас підготував Сашко Коваленко. Побачимося! Рожеві окуляри в ефірі. А зараз час розбавити трішки нашу серйозну тему чимось милим і кумедним. Виявляється, винахідники не забувають про друзів наших менших. Будинки, парасольки, суперодяг – це все повсякденні речі для тваринки. А от те, що ви побачите у наступному сюжеті, справді шокує. Дивіться! Привіт усім! Говорять, що тварини – це менші брати людей. І справді, майже кожен із нас має домашнього улюбленця, з яким ми проводимо увесь свій вільний час. Це собаки, коти, папуги, кролики, черепашки. Залежить, хто вам ближче до душі. Хочу розповісти вам про винаходи, які допомагають тваринкам у їх щоденному житті. Я впевнена, що про існування деяких ви навіть і не здогадуєтесь. Ну що ж, залишайтеся зі мною, і ви дізнаєтесь багато цікавого. До речі, мене звуть Роксоляна Ехтома. Уявіть собі, на дворі погана погода, наприклад, падає дощ, а ваш домашній улюбленець хоче на прогулянку. Звісно ж, лапки тварини будуть брудні. Та щоб не брати пса на руки і не мити у ванні, винахідники зробили пристрій, який робить чистими собачі лапи. За кілька хвилин опускаєте лапку у спеціальну горню латку, прокручуєте і все, витираєте. На сухо, жодних слідів на килимі не буде. Такий винахід для миття лап є дуже популярний за кордоном. В Україні господарі собак ще не користуються такими засобами, але й нас тварини настільки люблять, що роблять спеціальні будинки для чотирилапих. Бачили такі? Це незвичайна дерев'яна буде, це розкішна оселя, прикрашена різноманітними декораціями. Тут є і меблі, і кондиціонер. Все як у людей. Щоб прибрати вдома, тепер вам не потрібні дорогі миючі засоби. Достатньо лише одягнути на вашого собаку чи кота нові капці для миття, натирання та полірування підлоги. Такий кумедний винахід добре допомагає господині по господарству і, чесно кажучи, піднімає настрій. Мені здається, що цією щіткою ми ніяк не зможемо вимити підлогу. Всі ми знаємо, що коти – це дуже пластичні тварини. Їм під силу вискочити чи то на стіл, чи то на двері, чи навіть на гарячу газову плиту. Але щоб тваринки не опеклися, винахідники придумали спеціальне кухонне взуття. Одягнувши його, вони точно будуть у безпеці. Я думаю, це взуття можна використовувати і для щоденних прогулянок. А вам як здається? Хочете, щоб ваш пухнастик менше лінувався, а як і ви – займався спортом. Тепер це зовсім не проблема. Сучасні науковці подбали і про фігури. Тваринка зробили спеціальну бігову доріжку. І нехай ваш песик тренує м'язи на здоров'я! Але я
думаю, що найкращий спорт – це ви, ваш домашній улюблений і свіже повітря. М'ячі, різні іграшки, м'які предмети допоможуть вам провести не менш цікаве і веселе тренування. А ось що справді корисно – це дощовики і парасольки для тварин, завдяки яким тепер можна гуляти у будь-яку погоду і залишатися повністю сухим. Такі одежини навіть мають спеціальний дизайн, розфарбовані у різні кольори та прикрашені камінцями. Виявляється, і у чотирилапих є мода. Люди так захопилися створенням унікальних предметів для тварин, що навіть придумали предмети для особистої гігієни. Уже давно у продажі щітки, зубні пасти, спеціальний шампунь. Нещодавно винахідники придумали спеціальну ванну для вашого домашнього улюбленця. Мені найбільше сподобався найновіший винахід – це автомати з їжею для голодних собак. Перший такий неочікуваний подарунок встановили у Лондоні. Які вони цікаві і веселі, винаходи для тварин. А ви коли-небудь придумали щось, щоб полегшити життя тваринки? Можливо, саме місяце надихне вас на створення унікальних предметів. З вами була я, Роксоля Нехтома, спеціально для програми «Рожеві окуляри». Па-па! Якщо ви прогавили попередні сюжети, нагадую, ми говоримо про техновинаходи. В наступному сюжеті ми вирішили вам показати, що забагато, то нездорово. У всього є негативна сторона. Так, уся ця чудотехніка погано впливає на наше з вами життя. Щоб з вами такого не сталося, дивіться сюжет. Привіт, любителі глядачі! Сьогодні ви вже побачили багато цікавих винаходів сучасних вчених. Але, як ви вже знаєте, усе на світі має дві сторони медалі. Мене звати Софія Степанків. І далі ми поміркуємо, чим шкодять людям їхні ж технічні новинки. У час великої епохи нових технологій гріх скаржитись на побут. Адже сучасні науковці вигадують усе, щоб нам з вами було тепло, затишно і комфортно. Люди настільки звикли до зручності, що багато хто не може вижити серед дикої природи. Але зараз я хочу пригадати про усі цікаві винаходи, про які ви чули від моїх друзів. Погляньмо на все з іншого боку. Ось, наприклад, бігова доріжка для тварин. Як на мене, винахід тільки шкодить здоров'ю вашого пса. Адже тоді він цілими днями буде зміцнювати м'язи на тренажері вдома. Хіба для цього він створений? Справжній здоровий собака повинен жваво бігати по вулиці, насолоджуватись природою, на залюбки гратись із своїм господарем. Здається, тут науковці із особливою любов'ю до тварин трішки переборщили. А пам'ятаєте рятівну дробинку для павуків, які ненароком впали у ванну? Це, м'яко кажучи, безглуздя. Ймовірність того, що павук знайде дробину та виповзе по ній із ванни, майже нульова. А ось і прийшла черга з іншого боку подивитись на дитячі комп'ютерні ігри. Звичайно, вони розвивають логіку, вміння та уяву дітей. Але ми не раз чули від батьків, що довге сидіння за комп'ютером шкідливе, особливо для очей та спини. Звичайно, винахід корисний, але усе добре те, що в міру. Думаю, справжнє дитинство повинно бути повноцінним. Я маю на увазі, що не можна цілком поринати у віртуальний світ. Але жоден комп'ютер не замінить живе спілкування з друзями. Прогулянки та ігри на свіжому повітрі. Варіантів безліч. Хованки, лови, ролики чи катання на велосипеді. А ось науковці кажуть, що відміна сидіння дітей за комп'ютерами робить їх дратівливими, млявими та перевтомленими. Винаходом останніх років є так звані розумні будинки. Тобто такі помешкання, де все комп'ютеризоване та поєднане в одну досконалу систему. Піч, телевізор, музика та світло самі знають, коли вмикатися та вимикатися. Це остання примха кожної людини майбутнього.
Але таким другом техніки ще потрібно вміти користуватися. Уявіть собі, ваш будинок – це гігантський розумний робот. Якщо тільки щось зламається, то уся ця хитромудра система буде спрямована проти господаря. А це вже не жарти. Я читала, що деякі лікарі проти такої кількості електроніки в оселі людини, адже вона згубно діє на наш організм. Кажуть, найшкідливішим є славно звісний Wi-Fi. Випромінювання від нього порушує нашу ауру, тобто захисну енергію людини. А це за декілька років може перерости в хворобу. Поки що ці процеси тільки вивчають та доводять. Мене звати Софія Степанків. Користуйтесь сучасними винаходами, але не забудьте дбати про своє здоров'я. Па-па! Ну от і все, програма завершилась. Ви стали ще розумнішими, і я сподіваюся, у вас настрій просто чудовий. Життя триває, і ми готуємо для вас наступну програму, у якій чекатимуть вас смачні та корисні майстер-класи. Не прогавте, рівно через тиждень, а на цьому все. З вами була Анна Марія Кіндій та Ненсі Бей. Дивіться на світ разом з нами. Па-па!